Здоровенькі були. Під час того, як я спробував цю українську смакоту в ляланій світлиці, я зрозумів, що цю страву буду періодично готувати вдома. Це надзвичайно смачне м'ясо з буряками, яке носить назву шпундра з буряками. Є старовинний рецепт цієї страви, але в цьому відео ви побачите трішки осучаснений варіант від Олени Щербань. Це вже друге відео з Полтавщини. В першому були традиційні мандрики. Наприкінці відео буде посилання. До речі, ви на YouTube-каналі «Наші Бесаги», і ми дуже любимо досліджувати різноманітні смаки української кухні. Якщо ви тут вперше, підписуйтеся на канал та ставте дзвіночок. Так ви першими будете отримувати нові смачні ідеї. Іван Петрович Котляревський в Енеїді згадував: тут борщ до шпундрів з буряками. Ну, згадав собі страву, та й згадав. А нам, сучасникам уже сьогоднішнього дня, цікаво, яка ж була та шпундра з буряками. Ми відкриваємо книгу Зіновії Клиневецької і читаємо, що для приготування шпундри з буряками нам потрібне буде м'ясо. У мене сьогодні воно стегно, свинина, потрібна свинина. Може це воно бути на ребрі, це може бути ребрина, але бажано, щоб було жирненьке, це бажано. Ну і заливається це все м'ясце буряковим квасом, квашеним бурячком, і тушкується. Звичайно, що треба додати трішечки солі, якихось спецій, наприклад, лаврове листя і перець. Це я вам розказала ту, яку я знаходжу в книзі. Але в цьому відео буде вдосконалений рецепт, де замість кислоти бурякового квасу пані Олена використає інші, не менш цікаві складники. Тому що якщо б я просто залила його кислим квасом буряковим, воно там затвердіє. І я це вже як практик, я це знаю. Я зараз це м'ясце підсмажу до смачної такої рум'яної скоринки. Це дуже важливо. Підсмажити можна і на смальці, але це додасть зайвого жиру. Тому я смажитиму на олійці. На пательні смажиться м'ясо. А я втрачати час не планую. Я взяла свіжих буряків. Зараз у нас на дворі червень, і я використовую буряки ще минулого врожаю. Бо свій врожай ще дуже маленький, якщо свого городу. Але це свого городу тільки минулорічний. На кілограм м'яса нам треба взяти не менше 2 кілограми буряка. Не менше. Можна і 3, ну тоді його буде багато. Я беру приблизно вдвічі більше буряка. Так, я беру бурячок і ріжу його слайсами, сучасною мовою. Нам же ж Зіновія Клиневецька не описала процес нарізання, як його краще нарізати. І я вже в процесі своєї роботи зрозуміла, що найсмачніший бурячок вийде тоді, коли він буде отакими і невеликими, але ж і немалими. Я з кожного буряка буду куштувати, щоб він був солоденький. Це важливо. Скажу вам таку річ, пожаліюся. Сучасні горе-кулінари, їм допомагають у цьому горе-блогери. І журналісти, це особливо журналісти, назвали шпундру з буряками «сухий борщ». Як етнологиня, як дослідниця глиняного посуду в культурі харчування українців, як людина, яка дуже часто готує, і, зокрема, полтавські народні старовинні страви, і переважно народні страви, популяризує їх, я вам скажу, що шпундра з буряками – це не є сухий борщ. Смажимо м'ясо до смачної золотавої скоринки. З мого чарівного чавуна. Тут у мене сковородки. Дістати смачненького мальчику. Покладу 2 ложечки. І нам все одно потрібно цього жирку трошки для смачності, бо шпундра з буряками – це не пісна страва. У мене є перець, я так скоренько перчиком. Шпундра любить перець. Дивіться, у нас м'ясо пускає сік. Це вже дуже добре. Зараз в цьому соці буде пахнути наш бурячок. Вживати червоний буряк в їжу дуже корисно. Це наш такий овоч-старожил в нашій гастрономічній традиції. Дивіться в цьому соці. Я хочу, щоб бурячок поки що підсмажився. Тому я пательню не накриваю. Давайте підсмажимо все-таки у нас. Шпундра з буряками любить цибулю. Та взагалі українські страви страшенно люблять цибулю. Нам потрібно взяти з пів кілограма цибулі на кілограм м'яса, з пів кілограма не менше. Нам треба взяти чесночину. Можна і цілу головку.
Як я чула часто від своєї бабусі, воно чеснику не боїться. У літньому варіанті цієї страви замість головки чеснику можна додати кілька зубчиків чеснику та чесникових стрілок, що урізноманітнить смаковий букет цієї страви. Висипаю цибулю і чесник. Що нічого, ні солю, нічого, тільки приперчила. Дивіться вже, яка красива. Красива. Але йому вже не треба, скажімо так, червоніти. Ось оця ота стадія, як я кажу, червоного м'яса. Я беру чудесне сливове повидло. З наших опішнянських угорочок. З корита опішнянських слив. Це буде те, чого немає в рецептах. Воно з кісточками. Ну і що, мене там не бентежить. Я попереджу своїх їдаків. Я додаю сюди повидло. Дивіться, я додаю його так щедренько. Так грамів 200 точно додаю. І вони додадуть солоду нашому буряку і дадуть карамельку нашому м'ясу. Дивіться, як воно класно має консистенцію. Просто чудесно. Всього міру. Бачите, так це в нас. Ну і такий завершальний акорд. Я сюди додам трішечки домашнього томатного соку. Помідорчик, він взагалі не завадить. Шпундра з буряками буде мати густу консистенцію. Вона зараз повинна вжаритись, помитись, подитися. Так. А якби я хотіла шпундру з буряками ріденьку, рідшу, як кутя я рідка, а кутя густа, я б додала сюди ще буряковий квас. Мені в цьому немає ніякої потреби. Чарівну свою солитовку. Насправді це для того, щоб сало товкти в ній таким. Товкачиком. Беру трохи солі, тому що можна пересолити. Тут дуже насичені інгредієнти, і чесничок, і ще можна кропику. Ну, кріп в даному випадку буде трохи псувати. Я ж це знаю, ви можете експериментувати, можливо, вам дуже сподобається. І зараз накрию кришечкою. І дам їй деякий час спокійно печити. Бачите, буряк ще сирий, я це бачу. Угу. Мені це зрозуміло, тому я дам йому час покипіти. Дуже на маленькому вогні. Якщо ви бачите, що тут буде мало юшки, я сюди додам кип'ятку. Заради того, щоб воно стушкувалося. Пройшло ще 20-30 хвилин, і наша страва зготувалася. Запашна, соковита, гарнюща інтерпретація шпундри з буряками. Прийшов час накидати її в тарілочку. Смакота вийшла неймовірна. Кисло-солодко-божественний смак. Особисто я полюбив цю страву з першої ложки. Таку шпундру з буряками можна їсти як основну страву, можна поєднувати з гарнірами. Якщо сподобався рецепт, зберігайте собі в свої кулінарні плейлисти. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте. Дякуємо за перегляд і смачного!